Фігурне катання на автівках, траса, ковзанка, дорога на Кривий Ріг. Побита вщент ямами, тепер ще й з ожеледицею. Н-11 повністю покрита льодом, почистити який неможливо через суцільні вибоїни. Автівки тут заледве рухаються та буксують. Характерне відео оприлюднив один із користувачів соцмереж. Зараз ви його бачите на своїх екранах. І також через погоду, яка погіршується, на кордоні Дніпропетровської та Кіровоградської областей перекрили трасу. Обмеження стосуються вантажного та пасажирського транспорту. На території нашої області проїзд поки що відкрито.